У Дніпропетровській області за попередню добу виявили коронавірус у 36 людей. У Дніпрі захворіли 29 осіб, у Кривому Розі – 3, у Кам'янському, Новомосковську, Павлограді та Петропавлівському районі – по одній особі. Померлих немає. Лікарі зазначають, кількість хворих могла збільшитися через весілля на 150 людей, яке провели без дотримання протиепідемічного режиму. Захід відбувся в ресторані, проти керівників якого вже порушили кримінальне провадження. Також представники Дніпропетровського окружного адміністративного суду повідомляють про позитивний результат тестів на COVID-19 у кількох співробітників. Людей, які контактували з ними, відправили на самоізоляцію. Дві ситуації, які вплинули. Перш, це богослужіння у Дніпрі. Ми бачимо, що там є локальне розповсюдження. Друга ситуація – це весілля в ресторані у Дніпрі із забороненою кількістю людей, які не могли там зустрічатися. Тому там більше 100 людей було. Тому ці локальні очаги ми зараз досліджуємо разом з поліцією. Є чітка задача зробити епідеміологічне дослідження, хто саме там був. І всіх людей абсолютно ми відправляємо на ПЦР-тестування. В Україні за минулу добу на коронавірусну інфекцію захворіли 829 людей. Із них 75 – дітей і 83 – медичні працівники. 190 людей госпіталізовані, 973 пацієнти одужали. Померли за останню добу 16 людей. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість випадків зареєстрована у місті Київ – 132, Львівській області – 124, Івано-Франківській області – 78, Закарпатській області – 60 та Харківській області – 57. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 60 995 людей, а з них 4329 дітей, а також 8103 медичних працівника. При цьому загалом одужало 33172 людини, а летальних випадків – 1534.